Отже, як маєте в ваших програмках, доповідь – це про Шептицького і контроверсійні моменти його життя, сельветка святого без агіографії. Отже, черговий ювілей митрополита Андрея Шептицького дає нагоду звітувати про нові видання архівних матеріалів стосовно великого митрополита. Моя коротка доповідь базована на таких матеріалах і на деяких інших, опублікованих в Україні за останніх 10 років, зокрема видатним істориком професором Володимиром Сергійчуком. Щодо заголовку моєї доповіді, слід уточнити, що йдеться про деякі контроверсійні моменти його життя, і то під час Другої світової війни, хоч повна версія моєї доповіді, коли появиться друком, торкатиме інші контроверсії його життя, окрім справ Другої світової війни.